Вікздейн в наймасштабнішому за всю історію тренувальному таборі. Це зовсім абсолютно нові правила. Справжню ікс-війну учасникам влаштують судді. Так ви розумієте, ваше навчання тільки починається. О 19:00. Дайте зелене світло, ви не готові тільки найкраще. Для кого битва закінчиться тріумфом? Наш номер був одним із лучших. А для кого ганьбою? Так виступати не можна. Всім не побачити. Ікс-фактор. Тренувальний.